Розпочалось зростання захворюваності саме останні 4 тижні. А ось на минулому тижні у нас зросла захворюваність на 36%. Такий стан захворюваності на цей період епідсезону – нормальне явище, пояснює епідеміолог Тетяна Лутай. До того ж, поширенню вірусних інфекцій сприяє м'яка погода та висока вологість. У таких умовах віруси добре зберігаються та проявляють свою активність. Знаходження дітей в організованих колективах, це знаходження людей в приміщеннях, також сприяє поширенню грипу і респіраторних вірусних інфекцій. Двері дитячої поліклініки номер 1, що у Житомирі, не зачиняються. Температура з'явилась, зателефонували садочку, от забрали садочку, приїхали до лікаря, зробили обстеження, виписали лікування, їдемо лікуватися. Що кажуть? Вірусне захворювання. Трошки кашлю, голова не болить. Станом на 15 лютого в області на карантині 241 освітній заклад. Місто Житомир – це всі навчальні заклади закриті, місто Коростень. Всі навчальні заклади закриті. В Житомирському районі всі навчальні заклади закриті. Місто Бердичів, місто Малин, Романівський район, всі школи закриті, 22 школи. Наразі у Житомирській області циркулює кілька вірусів, які викликають захворюваність. Останні три тижні спостерігається виділення вірусу грипу Б серед захворілих, а також циркулюють інші віруси – це РС-віруси, аденовірус. Грип і інші віруси, вони чим характерні? Тим, що імунітет постійно змінюється, особливо віруси грипу, і тому навіть впродовж сезону людина може декілька разів захворіти або на грип, або на інші гострі респіраторні вірусні інфекції. Вікторія Лук'яненко, Юрій Киричук. Новини Житомирщини.